Немає підстав. Суд першої інстанції не задовільнив клопотання облпрокуратури про взяття під арешт першого заступника мера Кривого Рогу Євгена Удода, а також відмовив у відстороненні його від займаної посади. Засідання суду пройшло сьогодні у Дніпрі. Як заявляв раніше Євген Удод, він вважає справу сфабрикованою і не має намірів переховуватись, тож особисто приїхав до суду. У ході засідання представники обласної прокуратури, яка відкрила проти Євгена Удода справи 10-річної давнини, не змогли надати суду докази для задоволення своїх клопотань повною мірою. Доки крапку в справі не поставить суд, Євген Удод залишається на свободі і продовжує виконувати свої обов'язки.